ситуації бувають різні. Наприклад, можна посваритися з чоловіком, він залишить вас без телефону, без сумки і без грошей. Як вийти з ситуації? Чи допоможуть люди дати гроші на проїзд? Легенда у нас є? Сьогодні дізнаємось. У вас не було 4 гривні на проїзд, пожалуйста. Хлопці, не замислюючись, дають гроші. І не 4 гривні, а 10. Вот надо уехать, а денег нету. Ця жінка все ж пожаліла мене і дала гроші. Спасибо большое. У вас не було 4 гривні на проїзд. І дівчина теж зрозуміла моє становище. Неочікувано, але гроші дають знову. І ніхто навіть не запитує, як так склалося. А от ця жінка запитала, що трапилося. З мужем поругалась, він уїхав, машина, і мені хоча б к мамі. Моя легенда спрацювала, і гроші в мене. Літній чоловік віддає останні 2 гривні. Дякую вам. У мене комсомольська закалка, поняла? Я поняла, да, спасибо. Чесно, я в шоці, які добрі люди. А всього грошей не виявилось, навіть гривні. І цей теж не дав на проїзд. А цей хлопець сказав, що кожному гроші не дає. І допоміг мені, бо я гарна, приємно. Ця жінка дуже агресивно відреагувала і сказала, роби, що хочеш. Неужели вам жалко 4 гривні допомогти чоловіку, якщо б у вас така ситуація була? Інтересно дуже. Так просто сложилось, що... Сложилось, буває таке. Спасибо большое. І ви навіть не спросите, зачем мені. Спасибо, це експеримент. Чесно кажучи, я шокована. Зізнаюсь, я недооцінювала наших містян. Кожен другий намагався мені допомогти, навіть не запитуючи, чому і як сталося, що мені потрібні ці гроші. Перша частина закінчилася, змінюємо образ і просимо гроші ще. Історія інша, змінюємо образ. Ситуації дійсно бувають різні. Раптово повертається чоловік у доволі пікантній ситуації. Як відреагують люди, чи допоможуть, дізнаємось зараз. Звиніться, пожалуйста, у вас не буде 4 гривні? І якщо чоловік був категорично проти допомогти, то жінка пожаліла мене. Допоміг, ура! Жінки хоч і подивилися не по-доброму, проте допомогли. Змінюємо місце. У вас не буде дати немножко денег на проїзд, пожалуйста? Така неловка ситуація вийшла. Ну, буває таке, вот, що виходиш на вулицю роздетий. Треба доїхати. Спасибо. Цього чоловіка я довго вмовляла, розповідала історію свою. І... Дайте вам 5 гривень? Ну, хоча б, да. Извините, ви мені не поможете? У вас не буде хоча б 5 гривень на проїзд, ні? Отож, висновок такий. Якщо ви одягнені і виглядаєте як нормальна, адекватна людина, вам грошей дадуть. А якщо так, як я, вийдете майже оголеною на вулицю, знайте, мало хто вам допоможе. Яку б історію ви не розповіли.